Ну, перше, що не вийшло, це реалізувати свої моменти, які ми їх створили. Ми їх дуже багато створили, особливо в першому таймі. Виграє команда та, яка забиває голи, а не та, яка створює більшу кількість моментів. Це перше. Десь була порушена ігрова дисципліна в тих голах, коли ми пропустили. Третє, у нас є футболісти, які до фіналу вони ще готові грати, а вже у фіналі вони вже не спроможні виконати завдання цілі. Однозначно ми будемо поправляти це питання, бо завдання самі високі, особливо в цьому сезоні. І це ми вже другу фінальну гру поступилися на двох турнірах, і це мене як тренера дуже засмучує. Ну, в нас ще є час подумати, в нас ще є наш резерв, наші збірники. Переосмислимо, багато проаналізуємо. Цей турнір сильно для нас корисний. І хочеться дійсно подякувати вам, Дмитро, за це запрошення. Ми з радістю відкликнулися. Да, провірили молодь. Багато ми що напрацювали, багато дещо все рівно позитиву. Знов засмучує поразка у фіналі. Я вас розумію, але декілька слів буквально ось наостанок. В цілому про сам турнір. Ні, турнір нам взагалі сподобався. Ви все організували на хорошому рівні, прийняли нас дуже добре, тепло. В принципі, в нас взагалі проблем ні з чим не було. Дійсно, все зроблено, зал, суддівство кваліфіковане, ми самі бачили, і кого ви запросили, це дуже важливо, що в нас питання не стояло арбітражу. Тут зараз питання тільки наші внутрішні питання в команді, де нам треба розібратися. А так проведено все на високому рівні. Ми вам дякуємо. І останнє питання. Рівень дніпровських команд який? Так, рівень дніпровських команд однозначно потужний. Ми навіть бачили, що команди дають бій екстралізі. Та навіть взяти арпі команду. Взагалі команди всі запрошені. Десь, може, чуть-чуть Ювіко, десь дійсно молодим складом, десь були десь послабші. Ну, але вони отримали свій досвід, що їм треба було. А так рівень команд був, хоч не дивлячись, що тільки дві команди з Астраліги, нам було навіть нелегко потягатися з цими командами. Так що рівень хороший, все пройшло дуже добре для нас. І подальшому, хай вам Бог дає здоров'я, сили, проводити турніри, запрошуйте нас, побільше команд, і ми будемо з радістю відкликатися. Дякую.